Черкаські волонтери передали на схід чергове авто. Мікроавтобус подарували групі «Патріот». Його планують задіяти під час обміну та при звільненні полонених. Координатор руху говорить, подарунок якраз на часі, бо ж транспорту не вистачає, а ця автівка ще й відповідає необхідним технічним характеристикам. Будучи з нами на некоторих обмінах на лінії фронту, вони зрозуміли, що у нас існує определена проблема в транспорті. Тому що іноді у нас не виходить дуже швидко добратися до міста, взяти як можна більше людей, тих, яких нам могли б віддавати. Тобто вони прийняли рішення зробити нам цей подарунок. Робота ведеться, координація між відомствами держави і волонтерськими організаціями, нарешті, починає працювати.